На День шахтаря у неділю, 30 серпня, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль нагородив кращих працівників вугільної галузі. Це відбулося під час робочої поїздки в Донецьку область. У церемонії нагородження взяли участь очільник ДОН ОДА Павло Кириленко та виконуюча обов'язки міністра енергетики Ольга Буславець. Нагородження відбулося у Краматорську. Голова уряду вручив найкращим гірникам почесні грамоти Кабінету міністрів, відомчі знаки «Шахтерська слава» та «Шахтерська доблесть», а також цінні подарунки. Відзначили представників галузі і на рівні області почесними грамотами від Донецької обласної державної адміністрації, обласної військово-цивільної адміністрації. Серед нагороджених було троє представників шахтоуправління «Покровське».